На подвір'ї будинку, де живе мама Ярослава Мудрого, прощаються з загиблим у російсько-українській війні бійцем. Сюди прийшов його шкільний вчитель Іван Чернецький. Він виховувався в такій патріотичній сім'ї. Дуже він якийсь мав такий притягальний вплив до себе хлопців. Поважний. Він найде, коли, як казав, він був аж засерйозний. Товариш бійця, капелан Михайло Забанджала, каже, завжди брав приклад з Ярослава. Він старший років 7, так, я тут недалеко жив, я більше хотів не раз з ними, з його братом Михайлом, бути тут, сидів в них, бо старші хлопці, так я від них брав приклад. І такий особливо, він такий дуже запальний був, він таким залишився до кінця, завжди в нього не було проблем, які би вони або самі вирішувалися, або він їх вирішував. Від будинку у супроводі оркестру труну з тілом бійця віднесли до церкви святого Онуфрія. В інтері після виконання гімну України матері Ярослава Мудрого військовослужбовці передали державний прапор. Двоюрідна сестра бійця Оксана Ханенко розповіла, служити Ярослав Мудрий пішов близько 2 місяців тому. Загинув 9 липня у Часовому Яру. За її словами, в червні Ярославу виповнилося 50 років. Ми були як рідні, ми просто виросли разом всі. Він для мене... Це все. Це справді наша гордість. Це людина, яка завжди прийде всім, приходив на допомогу всім. Ніколи нічому не відмовив. Завжди життєрадісний, веселий. Це було для нас це така втрата. У Ярослава Мудрого залишився син, мама і брат. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.